Вітаю вас, дорогі пастори, помісні церков та служителі. Мене звати Давид, я очолюю Digital відділ, тобто досліджую технології, що допомагають діяльності церкви. Сьогодні я хочу показати, як безкоштовно і лише за допомогою телефону церкви, які до 50 чоловік, можуть продовжувати свою діяльність онлайн. Самий простий та найдоступніший спосіб – це створення у Viber чи Telegram чату, спільноти або групи. І туди ви зможете додати всіх членів вашої церкви, записати свою проповідь та скинути щонеділі її у той час, коли ви збиралися в приміщенні. Також протягом тижня ви зможете надсилати свої відео зі словом підтримки, якісь пісні, наставництво та інші матеріали, які допоможуть будувати вашу церкву. Трошечки складніший спосіб, але він дає змогу створити відеоспілкування онлайн. Це програма Zoom. Вона підходить для зустрічей домашніх груп, молитовних служінь, нарад, комітетів, зустрічей по клубу, а також інші варіанти, де потрібно, щоб зібралися люди і могли бачити один одного в онлайні на екрані. В ній безкоштовно та одночасно може спілкуватися до 100 людей на протязі 40 хвилин. Після цього часу вам доведеться завершити конференцію та розпочати її знову. Або ж ви зможете придбати офіційну ліцензію, і тоді у вас не буде ніякого ліміту. А зараз я покажу вам покрокову інструкцію, як завантажити програму Zoom та розпочати відеоконференцію. Спершу, ніж розпочати, я рекомендую зареєструватися або згадати свої дані від пошти Gmail, тобто Google, або від соціальної мережі Facebook. Це зробить простішою реєстрацію у додатку Zoom. Якщо у вас Android, заходьте в Play Market. Далі в пошуку вводьте Zoom. Нажимаєте «Завантажити». Після встановлення можете відразу відкрити додаток або вийдіть на робочий стіл вашого телефону та натисніть на значок Zoom. Далі у вас з'явиться початкове меню, де нам запропонує під'єднатись до конференції, зареєструватись чи увійти. Для початку давайте зайдемо до налаштувань. Натиснувши зверху зліва шестигранник, перейдіть у розділ «Конференція» та оберіть автоматичне підключення до аудіоконференції і тиснемо на «Використовувати інтернет». Після чого повертаємося до початкового меню додатку, натиснувши на стрілку «Назад». Так як ми попередньо зареєструвалися у Google чи Facebook, то тиснемо «Увійти в систему» та обираємо, через який сервіс будемо заходити, і натискаємо на нього. Я показую на прикладі пошти від Google. Після того, як ми обрали сервіс, тиснемо «Далі». Вводимо свою пошту, тиснемо «Далі». Вводимо пароль від пошти і тиснемо «Далі». Після чого нас перекине на головне меню. Вітаю! Ви щойно зареєструвалися в Zoom. Для того, щоб розпочати відеоконференцію, тиснемо на помаранчеву кнопку зверху зліва, а потім «Розпочати конференцію». Після чого у вас створиться відеоконференція, на яку потрібно запросити інших людей. Для цього тиснемо знизу на «Учасники», далі «Запросити», а потім копіювати URL. Ваше посилання вже скопійовано. Після чого відкриваєте Viber, Telegram чи будь-який інший діалог та вставляєте туди це посилання. Попередньо всі члени домашньої групи мають теж завантажити додаток Zoom та зареєструватись. Щоб іншим людям під'єднатись, потрібно просто натиснути на те посилання, яке ви надіслали, і їх автоматично перенаправить у вашу відеоконференцію. Можливо, вам доведеться підтвердити вхід кожного, хто хоче під'єднатись. Для цього, після переходу на посилання, усі люди будуть додавлені у такий список зверху. І вам просто потрібно натиснути «Прийняти», та через декілька миттєвостей усі з'являться у вас на екрані. Незалежно від того, створили зустріч ви чи під'єднались, знизу будуть кнопки «Статус мікрофону» та «Статус відео». Ви можете власноруч вимкнути свій мікрофон або відео, тоді позначка стане червоною. Щоб увімкнути, потрібно натиснути туди ж само. І коли колір стане білим, значить ви в ефірі. Щоб подивитись на тих, хто присутній, можете просто гортати вправо або вліво відповідно. Ось і все. Ви можете користуватись своїм додатком, щоб спілкуватися з вашою домашньою групою, командою, проводити бесіди чи наради. Сьогодні я не показую вам, як робити пряму трансляцію вашого служіння онлайн на такому сайті, як YouTube, тому що це потребує чималих затрат та навичок розуміння технології. Якщо комусь потрібна консультація з приводу онлайн-трансляції, ви можете звертатися до Марини Білоножко за оцим номером телефону. Ми будемо раді кожному з вас допомогти у цій справі.